Яка людина для вас була людиною цього року? Можливо, зі знаком плюс, можливо, зі знаком мінус. Моя дружина, яка народила мені найкращого сина. Це вже ж скільки? 3 місяці? Завтра 7 місяців. Наталя, час так біжить. Уже 7 місяців. Вже сидить. Майже сидить. Уже отак притуляється до дивана, нога на ногу. І отак, як начальник, махає ногою. Це вже 7 місяців. Я думаю, що за 3 місяці вже піде. Нога на ногу, руки в кишені. Вже начальник. Пацан, голубоглазий, блондін. Просто ангел. Тоді, звісно, Росіта. Тому Росіта – це number one woman для мене. Не тільки цього року, а завжди. Вашого життя. І моя донька, якій в цьому році 18. 18. 19 грудня на Миколая, моїй малій Владі, 18 років. Де вони взялись? Пролетіли як один день. Отак і малий, наче вчора носив отак його на руках. І боявся в роддомі, коли він родився, зразу там через 5 хвилин після родів. А я пам'ятаю, я сподіваюся, що ви на мене не образите, що я вам там дзвоню там місяці 2-4 назад, ви кажете, я не можу говорити, я з малим ходжу. Я так здивувалася, думаю, да. Кусом з малим ходить. Ну, вже няньок немає. Дивіться, я хочу здивувати, я й зараз ним хожу. Ось сьогодні вранці я в 6 ранку встав і ходив, поки годували його. Росіті дали поспати трохи, тому що вона не висипається.